Доброго дня, вас вітає інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини. В студії Наталія Якобсон, ми починаємо денний випуск новин. На Миколаївському полігоні розірвався міномет, загинув один боєць, ще 8 отримали поранення. Інцидент стався сьогодні зранку на полігоні Широкий Лан Миколаївській області. Під час стрільб розірвався 120-міліметровий міномет. Про це повідомили в прес-службі Генерального штабу Збройних сил України. Інцидент трапився близько 11-ї за попередньою інформацією. В результаті вибуху загинув один військовослужбовець, двоє важко поранені, ще 6 отримали легкі ушкодження. В Генштабі повідомляють, на місці працює оперативна група, ведеться розслідування щодо з'ясування причини обставин події. Подробиці дивіться у вечірніх випусках телевізійних новин Миколаївщини. Поповнення у лавах української армії. В частині Національної гвардії України 26 солдат строкової та контрактної служби склали присягу на вірність нашій державі. На плацу військової частини Національної гвардії багатолюдно. Подивитися та розділити хвилюючу та урочисту мить прийшли рідні, друзі та близькі молодих солдат чергового призову. Урочисто присягаю українському народу завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність. Сумлінно і часто виконувати військовий обов'язок. Служу українському народу! Катерина Євтеєнко – єдина дівчина з 26 військовослужбовців, які сьогодні складали присягу на вірність батьківщині. Дівчина підписала контракт на 3 роки служби. Таке рішення не стало випадковим, адже за приклад вона мала батька – співробітника міліції. Последовательность событий в моей жизни просто лично для меня вот сложились так, что я работала в больнице, и меня отозвали в военкомат, когда был призыв. И ну, там я увидела, что к чему, мне рассказали, подсказали, и приняла решение прийти сюда, попробоваться в этой роли. Разом з іншими молодими військовослужбовцями Катерина отримала грамоту за старанність та високі показники у бойовому навчанні. За словами дівчини, вона мала одні з найкращих результатів зі стрільби та строєвої підготовки. Попри розмови, що жінкам в армії складно, Катерина впевнена, що витримає навантаження. Все ребята, которые здесь, с кем я уже успела познакомиться, они все очень хорошо ко мне относятся, с уважением. Ну вот пугают обычно, что там будут приставать, либо еще что-то. На самом деле такого нет. Очень все такие дружелюбные, хорошие ребята. И, ну я думаю, что я выдержу. Ну, стремление есть, цель есть. Вітали молодих солдат, керівники частини, офіцерський склад, батьки, а також отець Іван, священнослужитель Української православної церкви. Він прочитав молитву за молодих воїнів-захисників та благословив на військову службу. Сьогоднішній день ви складаєте військову присягу не тільки перед своїми батьками, перед військовослужбовцями, перед своїми командирами, але й перед Господом Богом. Хочеться побажати вам насамперед міцного здоров'я, витривалості, мужності і тверезого розуму. Це вже друга присяга у частині. Як зазначив начальник навчального збору з підготовки молодого поповнення, завжди приємно, коли після строкової служби військові залишаються служити ще й за контрактом. Дивлячись по першій присязі, багато військовослужбовців рядового складу виявили бажання йти на контракт. Процентів десь 30 йдуть вже на контракт. Хотілося, як більше, так тим краще, тому що військовослужбовці ніколи не є зайвими. Чим більше військовослужбовців, там тоді вже на основі конкурсу вибираємо найкращих. Після урочистої частини молодих військовослужбовців на день відпустили у звільнення. А вже завтра вони розпочнуть двотижневу підготовку за призначенням – охорону громадського порядку або конвоювання. А далі служитимуть і оберігатимуть народ України. Катерина Лисюк, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Баталії навколо призначення головного лікаря. На 7-й сесії Снігурівської районної ради під час розгляду питання тільки що до бійки не дійшло. Чому так гостро обговорювали та чим закінчила сесія, бачили наші кореспонденти. Засідання ради почалось, як завжди, гімн, кілька звітів держслужбовців та співробітників місцевої прокуратури. Та багатьох цікавило єдине питання з порядку денного – призначення головного лікаря Снігурівської центральної районної лікарні. Адже медичний заклад вже півроку без керівника. Наплив зацікавлених зумовлений тим, що конкурс закінчився ще в березні, а призначення переможця ще й досі не відбулось.
Останній головний лікар щез у невідомому напрямку після підозр у махінаціях. З трьох претендентів на посаду перемогу виборов Олексій Ястребов, який на даний момент є виконуючим обов'язки головного лікаря. Заради цього на сесію прийшли не тільки місцеві жителі та активісти, а й депутати Снігурівської міської та Миколаївської обласної ради. Приїхала і начальник управління охорони здоров'я Миколаївської облдержадміністрації Маргарита Капуста. Якісь моменти заполітизовані тут є, я на мою таку думку. Але я хочу сказати, що люди вже чули, як в залі бурхливо це все обговорювалося. Люди просто доведені до відчаю. Ну, хватить, хлопці і дівчата, нам уже брехати. Давайте будемо говорити правду своєму народу. І давайте будемо дійсно на ці посади вибирати і обирати тих людей, які дійсно достойні і на яких ми покладаємо свою надію. Олексій Ястребов – переселенець Донбасу. За півроку його управління місцеві жителі помітили позитивні зміни у роботі медичної установи. Наприклад, графік прийому відповідає табличкам на дверях. Люди можуть потрапити до лікарів з 8 до 16, а не як раніше – з 10 до 12. З'явився контроль коштів на пальне для швидких та утримання автопарку медичної установи. А головне – кошти, які вдалося заощадити, не осіли у кишенях, а пішли на ремонт у операційній та відкриття операційної у відділі акушерства та гінекології, якої там 30 років не було взагалі. Благодаря системі «Прозоро», якою пользуємося ми тут активно, закупили дихательный аппарат, на котором сэкономили около 60 тысяч гривен. Сразу же эти деньги были вложены в больницу и куплены на них аппарат для фетального мониторинга плода и новый аппарат ЭКГ. Бурхливе обговорення питання призначення пана Ястребова та заключення з ним контракту почалось з малого. Один з депутатів запропонував таємне голосування. Громадськість почала виступати проти. Обласні депутати та голова Снігурівської райадміністрації говорили про незаконність такого голосування. Та голова райради наполягала на таємному голосуванні. Яна Андрія, я вас ще раз прошу, назовіть норму закону на основанні. Андрій Миколаївич, я вам ще раз скажу, якщо я щось порушила, будь ласка, хай передають на мене все. Ви повинні це робити, депутати, я вас призиваю. Нащо вийшли депутати, ви боїтеся висловити свою думку? Вас дійсно повинні бачити виборці, за кого вони голосували і за кого ви підтримуєте. Вони хочуть це знати. Це не значить погано, що ви проголосуєте проти Ястребова. Ну що тут такого, що ви просто візьміть на себе відповідальність? Скажіть на камеру, нічий, голосуйте по закону, в конце концов. По закону голосуйте. А я вам говорю, по закону голосуйте. Не знаєте, як голосуйте по закону. Для того, щоб голосування все ж таки було відкритим, знадобилось 4 години. Депутати і активісти дискутували, сперечались та навіть підходили до трибуни. З подячними словами до Олексія Яструбова. Після кількох консультацій з юристами, голова райради нарешті пішла на поступки. З 31 присутнього депутата Снігурівської районної ради 22 проголосували за кандидатуру на посаду головного лікаря Олексія Яструбова. І вже днями з ним буде заключено контракт на 3 або 5 років. Катерина Лисюк, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Відбудуємо країну разом. Із таким гаслом сьогодні стартував триденний семінар профспілки працівників будівництва і промисловості будівельних матеріалів. Фахівці з різних регіонів країни зібрали, щоб об'єднати зусилля для вирішення різноманітних проблем галузі. У Миколаївській обласній раді профспілок України розпочався всеукраїнський семінар. Представники різних регіонів країни мають розробити нові шляхи розвитку будівництва, яке останнім часом переживає найкращі часи. В першу чергу, я вважаю, що велика честь для нашого міста, для нашої області прийняти отраслівий семінар будівельників. Всі ми розуміємо, то, наскільки значимо будівництво в цілому для нашої країни. Да, к сожалению, сейчас строится не так много как жилого, так и нежилого фонда, но я думаю, что если взять в целом по стране, то потребность есть очень большая. Миколаївська наша областная организация профсоюзу строителей собрала всеукраинский семинар профсоюзных лидеров в рамках мобилизации, которую профсоюзы сейчас проводят по всей Украине. Наверное, вы слышали о нашей последней 30-тысячной манифестации в городе Киеве на 6 июля. Вопрос нового трудового кодекса стоит очень остро. С профсоюзом сейчас есть чем заниматься, и объединение общих усилий очень важно. У зв'язку з реструктуризацією внутрішнього апарату профспілок набувають популярності такі просвітницькі проекти, як тренінги, семінари, навчання для активної та перспективної профспілкової молоді. Подібні заходи є незамінними для обміну досвідом.
Ми всі зібралися тут задля того, щоб створити план, створити стратегію відбудови нашої країни. План про те, що в єдності наша сила, про те, що лише молоді люди, активні, можуть стати запорукою гарного майбутнього. Окрім того, що дві третини будівельної галузі в Україні знаходиться в тіні, одним з найважливіших питань залишається житло для молодих сімей. Тож з 25 по 27 липня представники профспілки висловлюватимуть свої пропозиції, рекомендації з найбільш проблемних сфер будівельної галузі. Олександр Гордієнко, Наталія Якобсон, Андрій Заворотній. Телевізійні новини Миколаївщини. 26-й сезон розкопок городища «Дикий сад» у самому розпалі. І цього року археологи можуть похвалитися новими знахідками. Перші приємні сюрпризи з'явились майже в перші дні розкопок. Об'єктом дослідження стало житло, яке згодом виявилося ще й майстернею. Археологи віднайшли кам'яну стіну і багато залишків обробленого козиного та оленячого рогів. Його не просто шліфували, а й робили з нього частини кінської зброї. По тим артефактам, які ми обнаружили, це обработані кості животних, обработані рога благородних оленей, кози домашні, що це було жилище мастера по обработке кости. Причем мы фиксируем все этапы обработки. Опавшие рога оленей, это очень такой интересный факт, они не убивали ради сырья, они как раз собирали в сезон, когда опадали рога, и затем шла обработка. Подальші розкопки дали багато інформації про самих мешканців житла. І чоловік, і його дружина заробляли на життя ремісництвом. Знайшли їхнє робоче місце. На сьогоднішній момент ми можемо сказати, що ми обнаружили изделия, так називаємо орнаментери, для нанесення на орнаменту на кераміку. Нашли заготовки під псалі для укріплення конської узди і нашли мы еще, кроме псалия, стрелу костяную и нашли три каменных якоря от веса таких специальных для крепления, закрепления на водной глади лодок. То есть таким образом мы можем уже, исходя из этих находок, сделать вывод, что здесь жила семья мастера. До речі, саме житло доволі просторе, за розміром як сучасна трикімнатна квартира. Причому ці розкопки підтвердили, що тодішні мешканці Дикого саду не будувались хаотично, існував план забудови. Само помещение 7 на 8 примерно, это 56 квадратных метров, довольно-таки крупное помещение, стандартное, то есть, по всей видимости, план общей застройки городища присутствовал, потому что четко развороты широт на помещении повторяют контуры рва, вдоль рва, расстояние между рва и рвом и жилищем 3 метра, то есть там стена и еще, может быть, какое-то свободное пространство. На сьогодні розкопано майже 50 об'єктів городища, що вже дає можливість оцінити розміри поселення. На ті часи, а це 12 століття до нашої ери, це було велике поселення. Тим більше, що археологи ще продовжать розкопки в наступному році. Тепер потрібно встановити паркан та розпочати роботи з музеїфікації городища. Олена Міщенко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. І це всі новини, про які ми встигаємо повідомити вам на даний час. Наша інформаційна служба продовжить свою роботу вже о 19:00. Розповім набагато більше, поки бажаю вдалого продовження цього дня. До зустрічі!